На ділянці Кирівка-Охтирка. Картопа. Та пропозиції щодо відновлення маршруту. Не треба там писати, що виділення, а пропозиції. Ну, що вони предлагають? Яку частину вони там просять у нас? Скільки? Ну, і хай статистику також висвітлюють нам. Чому він вважається святком? Вони ж запишуть. Яка сума? Статистики ви можете скористатись там 10 тисяч. Ну, я допоможу, це буде моя лічна цікавість. А тут зацікавлені і останні учасники електронної петиції, 100 чоловік, які підписалися під неї, вони теж хочуть бачити статистику. Тут же ви ж не пишете, просто ви ж петиції цього не написали, ми ж можемо тільки по петиції звертатися. От як ви написали, так ми звернемось. Так а що у вас не влаштовує? Не влаштовує те, що не ходить поїзд. Ні, я розумію. Те, що ми зараз голосуємо, що вас в цьому не влаштовує. Не влаштовує те, що статистика «Укрзалізниці» десятирічної давності. Десятирічної давності. Відтоді, відколи відмінили поїзд. І вони до сих пор не хочуть чи не відмовляють. Як ми на це можемо повпливати? Свою зробити статистику? Виїхати всі ми. Ми ж на це ніяк не повинні. Попросить хоча б частково відновити цей пояс, щоб дослідити. Ну як? Чи дослідити на обмежений термін, то там на 3 місяці, наприклад, щоб дослідити пасажиропоток. Ні, ви розумієте, як взяти на 3 місяці, да? Надо взяти чоловіка, тепловоз, надо взяти кондуктора, надо взяти вагони, ну як? Така фраза, що надати... Все є, приходить в Кіріковку, він стоїть, ну, це ви так думаєте. Годину стоїть, просто мертво стоїть. Це той час, коли він їхав з Кіріковки до Охтирки і захтирки обратно. Потім йде назад, все є, поїзд стоїть, роботники задійствовані. Значить, вони тоді вам треба зараз розкладати дирекцію Сумську железної дороги. Що ви для цього зробили? І відновити. Ну не може бути просто так. Для цього, щоб задіяти якийсь маршрут, треба ще зібрати цей состав, треба його заплатити зарплату, треба забезпечити. Все зібрано. Поїзд приїжджає в Кіріковку, состав, ви думаєте, хтось... машиніст, кондуктор, всі. Стоїть поїзд годину просто в Кіріковку, вони там не заробляли. Кондуктор. Їде обратно. Якби вони заробляли на цьому рейсі, заробляли кошти, вони б його продовжували. Питання стоїть тільки в дизельному топливі. Розумієте, яке вона економить. Ну це ви так думаєте на ваш взгляд. Що я не знаю, я все знаю, по розкладу в розкладі все написано. Це вам так кажеться. Не стосується дороги. Обхочий може пройти за шлезодорогом. Хто? Я? Викладач. Чого? Працюю в школі мистецтв. Охтирці? Ні. В Києві. Їжу на заробітку. Два рази на місяць так стабільно. В Охтирку? В Охтирку. Приїжджаю. І на канікули. Відпустку. Так, тоді формулюємо пропозицію, що зробити дату до Сумської дирекції за дальнішим переведом. Надати розрахунки собівартості пригородного поїзда «Смородина Охтирка» на біляці Кирівка Охтирка. Та пропозиції щодо відновлення курсування відмінених поїздів. Відмінено. Конкретно за це. Ну, я прочитав так, як вам скажу, відміненого поїзду. Анжело, Олександро, запишіть, будь ласка, пропозицію. Поїзду чи поїздів? Поїзду. «Смородина Охтирка». Это беременна девочка, слушайте, она на сумму. Выбачьте, я проблемы, выбачьте, я не по времени сделала. Значит, пропозиция более чем поездом. Зробити запит до Сумської дирекції залізничних перевезень, надати розрахунки собівартості пригородного поїзда «Смородина Охтирка» на ділянці Кирівківка Охтирка та надання пропозицій щодо подальшого відновлення курсування. Скажіть, що надання пропозицій щодо відновлення, так? Щодо відновлення цього маршруту.
Я запросив начальника обхідської інстанції, ще не пішов, може він ще хоче щось сказати. У членів комісії є місць поспілкуватися? Якщо в нього є що сказати, то вислухати можна. Вибачте, там дітки прийшли привітати колектив. Колектив, якщо є бажання в комісії зробити перерву на 5 хвилин, може піднімемось. Слухаємо. Давай, тоді я оголошую перерву на 5 хвилин. Давайте проголосуємо за мою пропозицію. Хто за? Одноголосно. Ну, я думаю, може, якщо в принципі інформацію ми почули, може, щоб людину, якщо вважає, в принципі, нам донести інформацію, то ми будемо купити. Якщо... Не 50 місяців, мабуть. Там скільки хвилин? Ну, проголосували, так? Ще два питання надо... В дорозі. Поїздом безпечніше, тому що там менше ям і не так трясти буде. Поїзд іде плавно, гладко. Там время. Иногда женщину надо вот в данной ситуации позвонила, надо вести буквально за полчаса. Это будет комфортно, но роды принимать в этом поезде никто не Пожалуйста, девушка.